Вот привезла дітей в школу в 8:20, пішла потім на каву, відійшла буквально на 30 хвилин або на 40, вертаюся. І тут от таке случилось у мене. В машині була сумка, рюкзак, все, забрали. У машині Зінаїди розбили вікно і поцупили речі серед білого дня у центрі міста. Авто, яке щоранку жінка припаркувала на стоянці біля набережної Незалежності. Одразу поруч із третьою школою, де навчаються її діти. Поряд було ще кілька автомобілів. Тут постійний рух, тож залишаючи рюкзак на задньому сидінні, лихого не припускала. У мене, да, поцупили рюкзак, сумка. В рюкзакі був паспорт громадянина України. В кошельці були посвідчення водія, гроші були. Цього вже нема зараз. Викликала поліцію. Поліція обіцяла, вроді би вони щось будуть дивитися, але я не знаю. Мені треба якось самі, мабуть, ще шукати якісь камери, щоб мені хтось допоміг, хто мав відеорегістратор, може, в автомобілі десь рядом. Зінаїда вже написала заяву в поліцію. Зловмисникам загрожує штраф до 850 гривень чи позбавлення волі. А у жінки попереду заміна скла на авто, близько 2000 гривень плюс відновлення документів. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 185 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафних санкцій до 50 неоподатковуваних мінімумів або ж позбавлення волі до 3 років. Наразі слідчі дії тривають, поліція з'ясовує особи, причетних до цього правопорушення. У школі кажуть, такий інцидент поруч з будівлею вперше. У закладі є камери відеоспостереження, але вони тільки при вході, а не з боку стоянки. Хоча нещодавно подали проекти з оснащення камерами прилеглих територій на участь у громадському бюджеті міста. Ми розробили проєкт встановлення відеокамер навколо нашої школи, а це і набережна Незалежності, і переходи пішохідні через Довженка, це і адміністративний центр міста. І вважаємо, що такі камери, які мають аналітику, є вкрай необхідні на просторі цілого міста. У поліції ж кажуть, кількість автокрадіжок не зменшується. Чи не щодня по області фіксують кілька заяв через такі випадки. Спеціалісти радять не гаяти час із повідомлення, адже впіймати злодія простіше по гарячих слідах. І вкотре нагадують, не залишати цінні речі, сумки, одяг чи пакунки у машині.